Маленькі трагедії, ексцентричні комедії та велика французька революція. Фільми про все це покажуть у Вінницькому кінотеатрі на фестивалі найгучніших французьких кінопрем'єр. Цього року вечори французького кіно у Вінниці відбудуться вже 8-й раз. Колекцію нових французьких фільмів покажуть з 21 по 27 лютого. Вже сьогодні можна побачити стрічку «Чесний чоловік». Це мелодрама, романтична комедія. Здається, жодна країна не знімає таке яскраве та пристрасне кіно про подружню зраду, як Франція, пишуть організатори. Луї Гарель знімає другу повнометражну роботу у жанрі романтичної комедії. Сценарій Гарель написав разом із відомим драматургом Жан-Клодом Кар'єром. За сюжетом він грає молодика, який потрапляє у любовний трикутник. Паризька історія про кохання, смерть, дружбу та зраду. Любовний трикутник на виворі, де кожен герой найбільше у світі любить себе. Наступна у списку стрічка – комедія «Гаспар їде на весілля». Переїхавши до Парижа, Гаспар довгий час відмовляється підтримувати зв'язки з родиною, але тепер все ж наважується з'їздити у рідний дім на весілля батька. У дорозі він випадково знайомиться з ексцентричною дівчиною та запрошує її приєднатися, щоб зіграти роль його подруги. Вона ще не знає, що наступні дні їй доведеться провести посеред заповідника в оточенні дивовижних звірів та не менш чудернацьких людей. Та це ще не все. Якщо цікаво, шукайте більш детальну інформацію у інтернеті про вечори французького кіно, які триватимуть до 27 лютого.